Ми тішимося кожному слову, котра наша дитина починає говорити. Якщо закриють нашу школу, кому наша дитина буде? Моя дитина так багато, так як наших дітей, кому вони будуть потрібні? Вони просто будуть викинені. Вони в таких школах не зможуть. Ми вимагаємо, щоб наша школа далі функціонувала. В нашій школі дуже багато напрацювань. Вчителі працюють вже деякі по 30 років. Вони провели велику корекційну роботу з дітьми. Вони дійсно знають, як працювати. Якщо нашу школу знищити, то наші діти будуть викинуті на узбіччя. Загалом біля облдержадміністрації зібрались більше півсотні людей, розповів батько одного із учнів Тернопільської спеціальної школи Юрій Гумен. За його словами, вони прийшли сюди, щоб звернутися до голови обласної ради Віктора Овчарука. Віктор Вікторович, тільки не заходьте. У нас сьогодні червона зона, десь тут побудьте. Ми зараз рішення відмінимо. Михайло Пінь – голова комісії, яка розглядала рішення сесії облради про об'єднання шкіл. Каже, її створили після першого протесту батьків. Основне, що ми прийняли, про яке я зараз можу говорити, це питання щодо визнання таким, що втратило чинність рішення Тернопільської обласної ради від 25 вересня 2020 року про реорганізацію Тернопільської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату 1-3 ступенів Тернопільської обласної ради у структурний підрозділ Тернопільського обласного ліцею «Знамення». Інші пункти ми ще напрацьовуємо. Сьогодні це питання депутати розглянули під час сесії першим. За скасування рішення про об'єднання шкіл проголосували 33 депутати з 35 зареєстрованих. Я задоволена, що нарешті ми добилися відміни того скандального і несправедливого рішення, яке нас всіх схвилювало. І правда, боротьба ще не закінчена, тому що нам потрібно такий статут, щоб прийняли і щоб змінили назву школи. За коментарями звернулися до начальниці обласного управління освіти Ольги Хоми. Вона повідомила, що прокоментувати рішення сесії не може, доки його не опублікують на сайті. Нагадаю, за її словами, Тернопільську спеціальну школу не мали б реорганізовувати, бо згідно з законодавством такі заклади мали лише змінити назву і статут. Рішення про реорганізацію школи-інтернату та об'єднання її з обласним ліцеєм «Знамення» прийняли на сесії облради 25 вересня. 29 вересня вчителі та батьки учнів цієї школи протестували проти об'єднання. Прийшли близько 50 людей. Тоді голова обласної ради Віктор Овчарук вийшов до протестувальників і повідомив, що створять комісію, яка розгляне питання об'єднання шкіл. Вдруге батьки та вчителі прийшли під облдержадміністрацію під час засідання цієї комісії 12 жовтня. Тоді їх також було близько 50. Члени комісії рекомендували обласній раді скасувати рішення об'єднувати заклади. Представників ліцею «Знамення» на засіданні комісії не було. З виконувачкою обов'язків директора цього закладу Марією Миськів ми спілкувалися телефоном. Вона тоді повідомила, що їм потрібне нове приміщення, але яке саме має вирішувати обласна рада. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.